Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Понеділок, і здавалося б, весна, але вона продовжує нас так тішити дощем і негодою. А ми ж хочемо тішити вас приємними сюрпризами і гарними подарунками. Ось дивіться, як багато маємо сьогодні – і диски, і книжки. Ну і, власне, одна з книг називається «Мелодія дощу», тож пропоную і вам розказати нам вірш про львівський дощ і отримати один з цих презентів. 298-7191 – телефон нашої студії. Студії, хто ж з'явиться з гостей тут, дізнаєтеся з відеороботи. Дочекайтеся. Знаєш, як сонце зійде до світанку, знову скажу тобі доброго ранку, знову тобі побажаю удачі і в Знаєш, так важко лишати собою вмить, коли світ розлучає з тобою. Знаєш, буває так важко сказати «забудь». І тихо-тихо крутиться земля, щоб знову відлік розпочав з нуля, щоб знову на початок день пішов. О, як чекати Втомлена земля, щоб хтось цей відлік розпочав з нуля, щоб врешті-решт цей хтось когось знайшов. Напевно, що я повернуся колись. Знову любов по краплині збираєм, знову ніжності ми забираєм. Спалахи світла у наших долонях сплелись. І тихо-тихо крутиться земля, щоб знову відлік розпочат з нуля, щоб знову на початок день пішов. О, як чекає втомлена земля, щоб хтось цей відлік розпочав з нуля, щоб врешті-решт цей хтось когось знайшов. І тихо-тихо крутиться земля, щоб знову на початок день пішов. Щоб врешті-решт цей хтось когось знайшов. Щоб врешті-решт цей хтось когось знайшов. Щоб врешті-решт цей хтось когось знайшов. Прошу вітати у нашій студії Ірина Доля, Павло Ільницький. Привіт! Привіт. Нарешті хтось когось знайшов. Добрий день, шановні телеглядачі. Ми раді знову бути тут у вас. Ну і, власне, ви теж можете знайти свої подарунки у нашій студії впродовж ефіру. Ну і з'являться запитання, побажання, теж вислухаємо. 298-7191 – телефон нашої студії. Власне, почала з такої теми, справді, все ж таки від погоди дуже багато залежить. Але не тільки від погоди залежить гарний настрій. Ти лише не тільки, що сьогодні на вулиці така кака, що просто треба забути про хороший настрій. Насправді, погода сьогодні така кепська геть, але ну, пам'ятаємо, що вже весна. І навіть якщо буде сніг і морози, то все одно весна вже є, і все найгірше вже позаду. Ну, я зрозуміла. В такий момент хлопцям треба брати парасольки і біля своєї коханої вікна одягати листочки. Та, ну, хоч... ну, як варіант. Як варіант може так бути. Ну, але все ж таки, мені завжди було цікаво, як артисти налаштовуються. Тому що от буває ось така негода, а потрібно працювати, а голос може сісти. І не завжди є гарний настрій. Як?
Це що, я з посаженим голосом, я маю відповідати на це запитання. Ні, ну насправді, ти знаєш, для мене 1 березня – це, напевно, найбільше свято в році. Тому що для мене зима і осінь – це завжди така сплячка ведмежа. І цілковито інший настрій з'являється вже 1 березня. Коли ти розумієш, що весна і літо, і море, і тепло попереду. Ну, море, не море, як там вийде, сподіваюся. Це, між іншим, вірно, не традиційно, бо я думаю, переважно більшість жінок після 8 березня відчувають це свято, коли отримують великі гарні букети. Або після 14-го літа. Я на 8 березня завжди прошу свого чоловіка букетів мені не дарувати, тому що в мене квіти є цілий рік вдома. От 8 березня – той єдиний день, коли я квітів не хочу. Але подарунки я не відмовляюся приймати. Якщо можна, вісімка може бути із парфумів, із шоколаду. І доброї кави, думаю, завжди. Якщо погода, як ми почали розмову про погоду, я думаю, кава в таку погоду дуже потрібна, особливо вранці. Це точно, це те, що рятує і вранці, і вдень, і вночі. Кава мусі бити. Ну, от з іншої сторони, от кажуть багато, коли гарна погода, теж працювати не хочеться. Тобто, все ж таки хочеться піти на прогулянку, тут негода, і як себе налаштувати на роботу. Любця, ти знаєш, я думаю, ти по собі знаєш, що все одно весняний настрій, він стимулює вже до якихось нових звершень. І дуже добре, що погода така, тому що є можливість піти на студію, сісти, посидіти, попрацювати. А якщо вже сонечко світить, то особливо таким парубкам, я думаю, як Павло, вже сидіти на студії якось менш комфортно в день. Ну, власне, може бути у вас такий гарний подарунок, якщо прочитаєте нам поезію про дощ і зміните настрій на позитивний. 298-7191, телефон нашої студії, то отримаєте один з цих презентів. Це що, насправді настрій дуже позитивний. Ти подивися, бруньки вже всі... Ось-ось готові розпуститися. Снігу нема, це вже добре. 20 градусів морозу вже позаду. Я сподіваюся, що їх вже не буде. Так що все. Ну, тепер гарний час для гумовців і парасолюк. Так, зараз гумовці в тренді, так що до сих пір цього сезону в тренді. Я, між іншим, цього ніколи не розумів. Ніколи, чесно. Я завжди був прихильник доброї, якісної якоїсь такої, ну, не знаю, не буду там фірми робити рекламу, але гарні шкіряні якісь такі черевики чи кеди, ну, от гумові ніколи не носив, не знаю. Ну, бачите, безнадійно. Відстав. Для львівської погоди обов'язково треба бути в тренді і гумовці. Але от між іншим, та я згідний, що у Львові, я думаю, без таких гумаків, ну зараз я знаю, дійсно вони роблять, такі дівчата теж ходять. А для мене асоціюється, ніби, я не знаю, на рибалку треба йти. Ну, якщо вони такі от високі, довгі, то файно собі десь там. Ну, одним словом, шановні телеглядачі, ви розумієте, що погода нас застала зненацька, тому що ми налаштувалися на весну, а сьогодні трохи така погода не зовсім весняна. Але тим не менше, ми бажаємо весняного настрою вам і будемо намагатися це робити все для того, щоб він вас таким і був. Ну, от, власне, що будете намагатися робити впродовж весни? Які плани? Ну, по-перше, ми бачилися останній раз з тобою в цій студії напередодні презентації акустичної програми «Номер готелю» в арт-клубі «Віденська тераса», який успішно пройшов, і була презентована, власне, ця програма. Це я зараз говорю про свою програму, Павло про свої розкаже пізніше досягнення. І дуже успішно і гарно все в нас це пройшло. Ми презентували перших 12 пісень. І я хочу сказати, що ця програма існує диференційовано, окремо від того, що ми, скажімо, робимо з Віталіком Літягіним. Робота над альбомом – це одне, акустична програма – це цілком інше. І от десь в тому керунку будемо працювати. І туди, в акустичну програму рухатися далі з прекрасними музикантами, один з яких тут сидить біля мене. І я сподіваюся, що він з гастролями десь не втече. Це комплімент, що прекрасний музикант. Я думаю, я завжди люблю повторювати, що музиканти, які працюють з Іриною, я від них вчуся тільки завжди гарно грати. Музиканти класні. Я хочу ще раз при нагоді їх згадати. Павло Ільницький, Тарас Яцишин, Юра Романів і, звичайно, Віталій Кухарський. Ну, команда дуже класна. Я дістаю неймовірну насолоду працювати з ними. Це насправді дуже круто. Ну, а ми насолоджуємося співом, і ще й співом наживо в цій студії. Так, от ми зараз пробуємо проілюструвати одну з пісень цієї акустичної програми «Свіча». Називається пісня, це такий романс. Романс сучасний. Павло мені закомпонує. Я візьму цей мікрофон. «Свіча». Білий світ за
пам'ятає снігами, як давно наше літо було. Ми пливли між його берегами, а сьогодні усе замило. Ми забули про все, мимоволі, і розмова у нас ні про що. Наша ніжність так прагнула волі, і її не зупинить ніщо. І згасає остання свіча, і зникає просте запитання. Ти торкаєшся мого плеча, так торкаєшся, ніби востаннє. І згасає остання свіча, і зникає просте запитання. Ти торкаєшся мого плеча востаннє. Дотик і більше немає ні думок, ні обірваних фраз, що з мене невідступно тримає. Так було і так буде не раз. І згасає остання свіча, і зникає просте запитання. Ти торкаєшся мого плеча, так торкаєшся, ніби востаннє. І згасає остання свіча, і зникає просте запитання. Ти торкаєшся мого плеча востаннє. Романтична композиція. Ну, і, власне, хочу повернутися в той день, коли відбувся той сольний концерт, так, з новою програмою, які були відчуття. Власне, я кажу, що це був такий для мене експеримент, тому що акустичні програми були до того, але в такому складі, з контрабасом. До речі, дякую Павлові, тому що Павло познайомив мене з Тарцом Яцишином, це чудовий музикант, який нам дуже багато дав таких драйвових імпульсів, ну і, без сумніву, Юра також, наш клавішник чудовий. Я хочу сказати, що робота живими музикантами дає можливість експериментувати. Кожен з них вносить щось своє, і в тебе більше змоги, як у виконавиці, себе розкрити також. А тим більше я в переважній більшості є автором і музики, і слів. І є можливість десь скерувати в якусь іншу сторону, і молодію. Так, композитор дозволяє, так, дозволяє поекспериментувати. Особливо з текстом у мене завжди, я ніколи в житті не заспіваю пісню від початку до кінця, щоб не наплутати слів. Таке в мене є. Ну, не скласти по-новому їх. Я кожен раз підбираю щось інше. Так що є в мене така слабинка, ну, але якось я з тим справляюся. Ну, от, власне, це була презентація нової програми, але я розумію, що якщо приходять меломани, слухачі, які знають творчість, то вони прохають і заспівати те, що вже добре знали. Ну, власне, номер готелю – це завжди наш з Павлом дует, який зовсім несподівано виник як дует, тому що ми тоді на презентації альбому в Пікассо виконали вперше цю річ. І як вона так гарно пішла, всі казали, запишіть обов'язково цей номер готелю. І номер готелю публіка чекала дуже, зрештою програма так називалась, така, може, трошечки назва ризикована, але нам вона сподобалася. І я думаю, що це якось дуже, дуже вдало вийшло в яблучко. Є в нас телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Алло. Добрий день. Добрий день, слухаю вас. Я вітаю вас, шановна ведуча. І вітаю нас таких прекрасних гостей. Я дуже люблю вас, пані Ірино. Дуже дякую. Хочу вірсик такий прочитати. Будь ласка. Львів, весна прийшла, без неї ми ні кроку. І теплий ліс
мистецький дотик запросив до нас таких прекрасних гостей. Браво! Дякую. Дякуємо, пані Олександра. Обирайте подарунок, маєте можливість. Диски, книжки. Львівський дощик. Диски, львівський дощик. Є в нас книжечка така. Книжечка. Так. Ну, то ми вас вітаємо. Читали про дощик, книжечка так. Про дощик ваша. Ну, а наступно тоді ми тренд продовжимо. Тут у нас є книжечка про каву. Мені здається, що от після дощу варто на каву, правда? Вірш про каву тепер чекаємо. 298-7191 телефон нашої студії. Ну і маємо можливість завдяки відео потрапити, зробити таку ретроспекцію, повернутися в той час, коли відбувався концерт. Ти сказала, що є відео, і от, шановні телеглядачі, будь ласка, ви маєте змогу скласти враження, а що ж було у Віденській терасі? Дивимось. Ти знову в старенькім трамваї, у вікнах свій погляд ховаєш, і хтось уже ловить на думці себе, ти чи я? Ти чи я? Моя безнадійно кохана, моя завжди кимось чекана, моя і сьогодні, і завтра, моя. Смок міста і офісні діри, і знову, як загнані звірі, ми загнані в пастку, уже цілу вічність живем. Уікенд у Парижі чи Празі, хай порізно рейси наразі, та все ж проти течії разом з тобою пливе. Номер готелю, чуже ім'я, стіни і стелі, а хто тут я? Номер готелю, ім'я чуже, ти тут невже? Номер готелю, чуже ім'я, стіни і стелі, а хто тут я? Номер готелю, ім'я чуже, ти тут невже? Світанки, так важко тебе кожен раз відпускати мені. Таку безнадійно кохану, таку завжди кимось чекану, дзвінок телефону і різко обірвані. Номер готелю, чуже ім'я, стіни і стелі, а хто тут я? Номер готелю, ім'я чуже, ти тут невже? Номер готелю, чуже ім'я, стіни і стелі, а хто тут я? Номер готелю, ім'я чуже, ти тут невже? Вже номер готелю, чуже ім'я, стіни і стелі, а хто тут я? Номер готелю, ім'я чуже, ти тут не вже.
послухала ваш дует, я так собі подумала, пора вже відеороботу знімати. Ну, ти знаєш, власне, чомусь на цю пісню найбільше хочуть бачити відео. Я вже не знаю, що там в людей в голові, але чомусь, власне, на цю пісню найбільше хочуть відео. Ну, насправді, нарешті я зробила перше відео, воно різдвяне було, різдвяний вальс. Остап Панчишин зробив чудовий аранж, і ми з Андрієм собі, Андрій Мудрик, режисер кліпу мого, і принагідно мій чоловік, ми зняли перше відео, і я тобі хочу сказати, що досить гарно нам це пішло, і завдяки квотам теперішнім в ефірі ми змогли дуже гарно це відео реалізувати, хоча ми його в останній момент вже змонтували, просто в останній момент, але тим не менше я оцінила цього року. Квоти в дії. Нарешті, так? Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день. Алло, ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. То пані Надя дзвонить до вас. Слухаємо. Дуже приємно бачити пані Ірину. Я її років два тому чула пісні. От діти виступали на новорічній пісні. І мене так зацікавило, що це за Ірина Доля, зі Львова. І так багато пісень пише. Ви знаєте, я була зачарована тими піснями, а я вас не бачила. Може, ви колись так, мені цікаво, ми вас побачили, може, не попадала так в телебачення. А то не дивиться, така приємна жіночка, ну так багато пише. От мені, ви знаєте, що мене здивувало, що ваше ім'я пішло перед вами. Переважно актора бачить, як він співає, і ти його запам'ятаєш, артиста. А я вас запам'ятала по імені. А тепер думаю, що, боже, така приємна жіночка Ірина Доля, наша львів'янка. Дякую дуже, дякую за теплі слова. Дуже приємно ваші пісні слухати. На вас дивитися теж дуже приємно. Жіночка простенька і приємна жіночка. Дякую дуже, дякую. Дякую дуже. Дякую. До здоров'я. Дякую, дуже приємно. Ми вам бажаємо всього найкращого цієї весни і на загал вам і всій вашій родині. Дякуємо, що дивитеся СМС. Ну, власне, цікаво, до двох вас запитання буде, коли от перестрічаєте, особливо коли не у Львові. Так, а я вас знаю, от хочу. Я реакція тоді на таких. Ну, по-перше, я, скажімо, не є така дуже публічна ж людина, але часто буває. Останній випадок був буквально в неділю, коли я вирішила вдягнути своїх малих, тому що вже повиростали, і ми зайшли в магазин, а я вас знаю, я вас бачу. Я кажу, так, було діло. І зробили нам скидку, знижку. Так що в тому є певні плюси. Ну, насправді, я думаю, що у нас таких виконавців, яких впізнають на вулиці, можна перелічити на пальцях однієї руки. І до того ж, виконавці в житті, вони дуже себе ведуть просто, вони інакше зовсім виглядають в житті. Немає цих таких антураж, якихось громістких речей, які ви зазвичай бачите на сцені. В житті це просто люди, дуже звичайні люди, які в натовпі зливаються з усіма і живуть своїми щоденними, буденними справами. Ну, тяжке запитання, насправді, дуже часто. Автографи беруть, ведмедиків дарують. О, піщать, дівчата піщать. Що стосується Львова, то так, у Львові є цей момент, тому що у Львові я корінний львів'янин, тому у Львові багато працюю, у Львові знаю багато людей, мене знає багато людей, так, це трапляється. Трапляється постійно, причому дуже цікаві різні такі ситуації. Ну там, якщо це якісь інші міста в інших країнах, очевидно, шанс є менший, хоча зараз у Польщі я активно працюю над розвитком і своєї музики, так і каверів, тому що я виконую різні пісні, в тому числі пісні Френка Сінатри. Ось зараз теж на травень ми плануємо, як і таке українське турне, можливо, навіть за Київ далі, бо ми мали вже одне таке турне від фірми La Fest Production і Свят Промо. Ми робили з оркестром таку серію концертів Україною. От. І у Польщі теж плануємо, в принципі, продовжувати. Тобто такі якісь перспективні речі десь в нас в голові живуть, і ми би хотіли, щоб вони реалізувалися. Що стосується якихось таких моментів, там, наприклад, де там впізнають, та, ну, звичайно, дівчата багато, тому що цільова аудиторія гурту проєкту «Полмен» – це все одно є дівчата, які приходять в клуби, де я, скажімо так, виступаю. І не тільки просять автографи, сфотографуватись. Сфотографуватись дуже люблю, особливо, якщо дівчата дуже гарні. Дівчата пищать, ми це спостерігали не разу.
просто це так кумедно виглядає. Ну, скажімо, в нас люди дуже в тому плані є адекватні, класні, тобто люди підходять, не соромляться, що головне. Я не люблю, коли там дуже стидаються, там, а можна, а цей. Тобто, просто, скажімо, гарно по-людськи собі десь там підійти, зазнимкуватися там, чи просто порозмовляти якихось два слова. Тобто, якось співпраці про львівська публіка, вона взагалі така все-таки більш рафінована, витончена, інтелігентна. Ну не будуть дівчата у Львові кидатися на шиї, бо дівчата у Львові дуже виховані є. Тому, але ну, а в Фейсбуці, розумієте, от я вам скажу так. Тобто, все, от зараз така от епоха пішла 21 століття, що всі люблять переписуватися. Вайбер переписуємося, WhatsApp переписуємося, Фейсбук переписуємося, а взяти просто подзвонити, а це вже важче. Відповідно, воно якось психологічно спрощує оцей момент ніби домовленості, особливо, якщо ти не знаєш цієї людини. Тому, от пояснюю, наприклад, пише до тебе якась там, я не знаю, ну дівчина, наприклад, Фейсбук, ну чи хлопець, неважливо, якийсь там прихильник, який там послухав пісню. Він пише, пише щось там таке одне, там розвивається, можливо, якась розмова, якщо є час там це переписуватися. Але потім, коли доходить до якоїсь конкретної розмови або там треба порозмовляти, ти абсолютно є дезорієнтований, тому що людина, від якої в тебе склалося враження, що вона якась одна, вона є зовсім інша. Тому що нема цього якби контакту такого. Навіть по телефону вже дуже багато що можна сказати. Тому, скажімо так, про скромність дівчат, це от я не знаю, тому що якщо їм дивишся у вічі, вони дуже скромні. Але коли треба в Фейсбуці попереписуватися, то от дуже навіть відверті. Ну, насправді, Павло, він такий досить скромний чоловік. Я хочу сказати, що при всій своїй скромності цей хлопець дуже успішно відгастролював з проєктом Сінатра, і я була на концерті у Львівській опері, а моя сестричка написала, не знаючи, що ми з Павлом знайомі з Києва. Ти знаєш, ми були на фантастичному концерті, і там був такий хлопчина, Павло Ільницький, він просто фантастичний, він зі Львова, ти знаєш, він так співає, кажу, знаю, я знаю. Він це було дуже співає, смісно, він дійсно співає. Ми в Києві зібрали цілий Жовтневий палац, дуже багато людей, відчуття було дуже таке, от, ну, в чомусь, ну, не знаю, для львів'янина, який звик до львівських майданчиків, було таке незабутнє, скажімо, тому що перше дуже тепло приймала публіка, як зрештою в Києві переважно й буває. З іншого боку, величезний зал, величезний простір, відповідно, навіть в енергетичному ну, якомусь міст, такому рівні. Міст, так. Ми мали 7 міст, аншлаги. Зараз ми будемо мати 8 міст, ми додали ще Хмельницький. Але все одно це є до Києва наразі. Ми вже будемо, думаю, збільшувати наше турне наприкінці 2017 року. Але я дзвоню сказати Ірині, все класно, там от, гарний концерт. Мені дзвонили, я вже все знаю. Ну насправді всі ці речі, про які ми говоримо, дуже приємно усвідомлювати те, що нарешті лід зрушився, як там у класика, і стало набагато легше. Ну, скажімо, Сінатра це може якийсь такий більш нішевий проект, але і Полмен я постійно вмикаю. Чи ту, чи іншу хвилю. І я чую, і я тішуся тому, що я чую нарешті стільки української музики. А це всього-навсього скільки там цих 30%? Такі? Ну, поки що. Ну це смішно, це принизливо. Але навіть при тому все виглядає вже абсолютно інакше. І найголовніше, що люди наші також, при тому, що їм відкривається все більше і більше україномовної музики, налаштовані слухати українських виконавців. А ви налаштовані слухати вас? Що нам подарують? А ми зараз спробуємо для телеглядачів, які в цю обідню пору біля екрану, тримайся, заспівати пісню, яку знають всі. «Порізалим перстик», але трошки в іншій трактовці. Давай. Павло Ільницький. А ми запрошуємо до нас приєднуватися всі навіть біля телеекранів, хто вміє щолкати пальцями, то щолкайте з нами, ми відчуємо енергетично спробуємо. І краще будемо грати спів. Ну, принаймні, я грати буду точно краще. Поймили поцілуй, бо болить. Зелений листочок, не гоїть, не гоїть. Поймили поцілуй, болить. Ху! Ой, чиї ж то коні вороні, що на них кантарі золоті.
чиї б не були, мої суть, вни мене до милого несуть. Чиї б не були, мої суть, вни мене до милого несуть. Хлопці в суботу, а я мала пильну роботу, а я мала плаття гладити гладики, а вони пішли другу любити, а я мала плаття гладити гладити, а вони пішли другу любити. Люба нам дуже класно тут сьогодні допомогла. Дякую. На перкусії. Ірина Доля, Павло Ільницький. Нагадую, 298-7191, телефон нашої студії. Недаремно нагадую. Нагадую про те, що в нас ще є так багато для вас подарунків. Якщо прочитаєте нам вірш про львівську каву, обов'язково отримаєте один з цих гарних презентів, ну і певне на подяку від наших гостей. Власне, помітила, Павло, помітила нову подругу в твоїх руках. О, так. Знайом. Я думаю, хто ще не розглядів, та нова гітара. Ну, знаєте, для гітариста, для музиканта новий інструмент – це є… Подія. Так, це дуже велика подія. Насправді, це є інструмент, який я вже маю місяць. Ну, все ж таки, можна сказати, це і нова гітара. Буквально вчора я придбав ще одну нову гітару, правда, електричну. Непостійний ти став. Так, ну, дуже добре, що в моєму житті мене оточують люди, які мене підтримують. Говориш, це не фанатизм, а просто жага грати на кращому інструменті. Я дуже задоволений, надіюся, усім подобається звук сьогодні. Хто ще й квіточки розмалював? Так, бачу, квіточки розмальовані. Весняна це такі, та весняна композиція, інхрустована перламутром. От, ну, дуже комфортно грається, скажімо так. Надіюся, багато ще на ній нових пісень напишу. Ну, насправді, Павло себе тішить тим, що його близькі люди, його оточення розуміють, що таке гітара для музиканта і не називається фанатизмом, бо вони добре знають, що це фанатизм, тому що нормальна людина не може працювати, тяжко працювати місяцями і потім все, що заробив, потратити, витратити на коштовний інструмент. Ми навіть знаємо одну таку людину, ми передаємо привіт з прямого ефіру, не знаю, це не заплановано. Остапу Панчишину, нашому так. Доброму другові, який, мабуть, усе, що він у цьому, ну, у своїй діяльності наразі заробляє, тратить на інструменти. Бажаємо терпіння його дружині, яка, не знаю, яким чином в них реалізовуються їхні стосунки. Та все в них нормально реалізується, так, все чудово. Прошу не ображатися. Насправді, до речі, я за Остапка Панчишина хочу згадати, тому що ми також співпрацювали з ним і в першому альбомі, і згодом у Різдвяному вальсі. Фантастичний зараз трек був на слова Володимира Біглова, пісня «Дівчина», він зараз в усіх ефірах. І я так тішуся, вмикаю, чую і Павла, і Панчишина. Дуже це все класно. Я тішуся, направду, що такі музиканти, класні наші музиканти, виходять врешті для, на загал до українського слухача. Це дуже приємно. А я тішусь, що в нас є знову глядач. Алло, добрий день. Доброго дня. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звати Іван. Дуже приємно, слухаємо. Ви казали, що вірш про каву львівську, так? Вірш про каву. Про каву, так. Отже, найсмачніша в світі львівська кава й досі додає усім снаги. І завжди, мов, поглядом невпевним дотеркає від гумін віків. Боже, матір ніжна й чарівна береже одвічно юний Львів. Дякуємо. Дуже дякуємо. Дякуємо. Обирайте подарунок, книжку чи диск. А книжка, скажіть, будь ласка, що це за книжка? А це книжка поетеси Наталії Калиновської. Називається «Окава». Зрозуміла, а диск кого скажіть? А диск є вихованок Ірини Долі, от власне. Мар'яна Ільків і Оксана Гриб. Давайте Ільків тоді, напевно.
Ільків. Ну, ми вас вітаємо, дякуємо, що разом з нами, дякуємо за ваш віршик. Ну і залишилося ще декілька у нас подарунків. А тепер я пропоную трішки складати самим поезію і, власне, поєднати три слова. Давайте тоді так. Доля, весна і концерт. 298-7191, телефон нашої студії. Подивимося, що наміксують наші глядачі, а поки що дивимося ще й відеороботу. Сяйві, нам не потрібні погляди зайві, від цвіркунів трава затремти, ніжних мрій таємнами. Нараз закриємо очі, на два тебе обняти захочу, на три вуста з'єднаємось ми, ніжних мрій таємнами. Світанок, та я ще у мріях, твій смак на устах. Далеко, а в серці безодня зігріє душу і захистить ніжних мрій таємнами. До студії з того минулого річного пам'ятаю це відчуття. От в момент, коли я догравав, якось так
не знаю, чи це правильно, неправильно, гадаю, в мистецтві такі речі це неважливо. Відчув дуже таке емоційне насичення десь всередині і так розчулився. Наступна пісня в концерті за програмою була «Moon River». Це є саундтрек до кінофільму «Сніданок у Тіфані». «Moon River, wilder than a mile, I'm crossing you in style someday». І я розумію, а там дуже таке гарне повільне аранжування, таке оригінальне, де Богдан Стасишин, перша труба оперного театру, ну і, власне, перша труба Лео Бенду, який був присутній на відео, грає таке дуже меланхолійне, красиве соло, таке тонке, тонке. І вокал теж там мав бути дуже такий тонкий. А мені ком в горлі став, сльози на очі, і я щось там... І все, і це. Так що добре, що ви не показуєте далі. Насправді, бачите, до чого от ми прийшли, до якого меседжу нашому можновладцям львівським в ефірі. Нам страшенно бракує залу, концертного залу у Львові. Тому що є ціла купа чудових, класних музикантів, які роблять неймовірні програми. Але роблять вони ці програми, як правило, і реалізують не у Львові. Тому що у нас, крім опери і сцени театру Зеньковецького, більше немає де реалізовувати ці програми. Ну, є зараз дуже багато класно, ця клубна культура піднімається в нас на якісно інший рівень, це дуже класно. Але як нам бракує концертного залу? І коли нарешті прийде той, якому буде всього достатньо, який захоче залишити після себе щось таке приємне, щоб за нього згадали діти, внуки, правнуки. Будь ласка, відгукніться ті, що можуть зробити концертний зал для Львова. Мені здається, що навіть якщо говорити більш з практичної точки зору, то очевидно, можливо, Ірина трошки перебільшила, що немає. Насправді є багато залів концертних, але вони є або маленькі, або акустично невдячні. Ні, це має бути цілком інший, та, новий, тобто, збудований спеціально. Мені здається, спеціально... що та, новий концертний зал, який би мав право правильну заглушку, скажімо, на стінах. Тобто від А до Я. Ми приїжджаємо в Польщу на маленький дитячий фестиваль. От як я працювала з маленькими дітками, ми приїжджали до Коніну. І там фестивальна програма проходила у танцюристів в своєму залі, а для вокалістів вибудували абсолютно інший зал всього-навсього для відборів, де сідав бенд, бо нема такого поняття, навіть діти співають з живим бендом, нема там такого поняття співати під фонограми, це неправильно. І там такі можливості навіть маленьких дітей, я вже не говорю про ті концертні зали, про ті відкриті амфітеатри з облаштованими гримерками, з чудовим звуком. Ну як нам бракує залу? Ну як нам бракує залу на 2-3 тисячі глядачів? Ну, в Польщі, скажімо, зараз дуже для культури є вдячна ситуація, тому що зараз туди інвестовує дуже активно Євроспілка. І це всюди видно, бо вони дуже горді того, і вони постійно виставляють цей от прапор Євроспілки, інвестовано, зроблено, то-то-то. І це не тільки стосується там концертних залів, театрів, але різних там пам'яток архітектури, наприклад, замок якийсь гарний, красивий, реконструйований. Нещодавно я відвідав, бо я в Польщі часто гастролюю, концертую, от нещодавно повернувся з Польщі, я відвідував замок Ксьонс. Там, де дуже багато історію цей замок, колись навіть протягом Другої світової війни там було купу історій різних зв'язаних з цим замком. У Львові так, бракує такого приміщення, тому ми про це говоримо. І дуже сподіваємося. І поки до Євроспілки, люди добрі, давайте робити щось самі, тому що це неможливо, це просто соромно. Але є ще одна тема. У Львові в центрі нема паркінгу. Ви розумієте? Я кожен раз приїжджаю на машині в центр. У мене всі справи в центрі, в принципі. Я приїжджаю в центр, я хочу поставити десь машину. І де її маю поставити? Тут пильнує поліція, тут не можна. Це проблема набагато менше, тому що коли в тебе в автівці двоє дітей, яких треба випустити, і ти конче мусиш десь запаркуватися, бо їм в музичну школу, оце проблема збільшується в десятки. Я не боюся на себе брати якесь звернення до наших шановних діячів, звичайно, я жартую. Але якщо у вас в когось виникне проект, не знаю, якийсь гарний замок. Будьте активніші. Як припаркувати машину Ільницького? Ну, віримо в те, що буде все добре, віримо в те, що ми будемо цінувати тих прекрасних артистів, музикантів, які в нас є, а скільки є таких дуже скромних людей, які неймовірно талановиті, обдаровані, але вони ніколи не будуть пхатися вперед, ніколи не будуть, а там ціла глиба. Я хочу принагідно згадати, сьогодні був ювілей нашої львівської поетеси, відомої Ганни Михайлівни Канич. 90 років цій жінці. Та, мусимо поплескати, привітати. Абсолютно не вкладається в голову ця цифра, коли ти на неї дивишся. Це неймовірно юна,
душею, красива жінка. Я скільки її знаю, я ніколи не бачила її без зачіски, без мейкапу. Вона завжди йде легко і усміхнено. Ганна Михайлівна, ми вас любимо, ми вам дякуємо за чудову поезію, яку ви даруєте всім нам, і чекаємо від вас нових віршів. Дочекалися ми нашого дзвінка, можливо, і віршика. Добрий день, алло. Доброго дня. Добрий день, алло. Представтесь, будь ласка. Мене звати Наталя. Дуже приємно, слухаємо. Там я склала декілька рядків. Навесні розквітають сади, на концерти охоче всі ходять. Така доля у нас у всіх, що чарівність чарує весною. Дякуємо. Браво. Дякуємо. Обирайте подарунок. Є в нас диск і є в нас книжечка. Книжечку, будь ласка. Книжечку. Ну, будете смакувати до гарної кави і ще й кавову поезію. Ну, а ми дивимось відеороботу. Анастасія Мудрик, Леоніла Раб. І можемо бавитися разом. Я у тобі ховала мільйони таємниць, комусь вони відомі давно. Теорію кохання хтось вивчив до дрібниць та робить помилки все одно. У безлічі слів і безлічі фраз знайдемо щось тільки для нас. А ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. Давай собі дозволим хоч раз про все забути. Я добре знаю, відстанній час не грають ролі для нас. Давай собі дозволим хоч раз з тобою бути. Злітаємо вгору і падаємо знов, напевне зупинитися час. Теорію кохання, науку про любов, а мури написали без нас. Та тільки сьогодні був слушний момент надати амурам свій аргумент. А ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. Давай собі дозволим хоч раз про все забути. Я добре знаю, відстань і час не грають ролі для нас. Давай собі дозволим хоч раз з тобою бути. Боже, як це важливо бути собою у всіх випадках життя, бути вірним собі, бути вірним своєму серцю, своєму коханню, своїй дружині, чоловікові, дітям. І, звичайно, щастя, радості, якомога більше всім вам. І тут вже можемо ще трошки і разом. А ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. А давай собі дозволим хоч раз про все забути. Я добре знаю, відстанній час не грають ролі для нас. Давай собі дозволим хоч раз собою бути. А ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. Давай собі дозволим хоч раз про все забути. Я добре знаю, відстанній час не грають ролі для нас. Давай собі дозволим хоч раз з собою бути. А ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. А ти сьогодні просто не йди. Ти сьогодні просто не йди, хай буде все як завжди. Давай собі дозволим хоч раз про все забути. Я добре знаю, відстанній час не грають ролі для нас. Давай собі дозволим хоч раз з тобою бути. Це для глядачів, можливо, не зрозуміли, що це за таке чудесне тріо. Це був уривок з концерту «Вогонь сердець», прекрасний проект, який був скерований на те, щоб допомогти діткам, і закуповувалося статкування для лікарень. Лілія Вовчанська це організовувала, і, власне, благочинний фонд «Вогонь сердець». І задум був такий, що дорослі виконавці співають з дітками маленькими. Це так було потішно, це було дуже щиро, дуже класно. Я дуже щаслива була приймати участь в тому концерті. А тут зі мною співали, от в тому ролику, що щойно був на екранах глядачів, співала моя донечка і моя
хрещена донечка, Неонілка. І певно вони обирали, яку пісню будете співати? Так, звичайно, що вони обирали, завжди обирають вони. Ну, яка найбільше подобається? Є в нас телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Вибачте, я пару рядків написала і там, може, не всі ті слова, що ви хотіли, тому що я перед тим, як слухала вашу передачу, написала короткий вірш про каву. Будь ласка. Бренить гучна, про тебе слава, смачна, чудова львівська кава. Ми в запашній її неволі, цьом-цьом львів'ян Ірині долі. Браво! Браво! Ну що ж, я дозволю собі подарувати вам ось цей прекрасний диск «Вихованки Ірини долі». І бажаю вам, і бажаю вам теж гарного дня. Дякуємо. Дякуємо за таку чудову пенсію. Все ж таки, ось така погода, вона надихає творити. Так, ми знаєш, зразу я собі так згадую погоду, от мені так зразу ця весняночка, що дівчатка тріо, ми співали. Забарилася весна, забарилася красна, забарилося тепло, знову снігу намело. Де стікають потічки, о веселі у річки. Забарилася весна, забарилася красна. Прийде сонце за весною, за весною, за весною. Прийде сонце за красною, за красною, за красною. За рясними квіточками, квіточками, квіточками. За малими діточками, діточками, діточками. Ой. Воно точно прийде. Ірина Доля, якась імпровізація. Ну, а точно прийшла в нас рубрика «Бліц» традиційно. Багато запитань. Багато запитань, але чесні відповіді. Тому що «Бліц». У час, коли така от приходить величезна лінь, як мотивувати себе? Я не мотивую себе. Як приходить лінь, я їй даю спокій. Лінуйся. Я її не чіпаю. Але, на жаль, в мене дуже короткий проміжок часу для цієї лінії. Дуже. А я теж маю відповідати? Так, так. Стараюся себе стимулювати. Як стараюся, не знаю. Залежить від настрою, від погоди. Але я, в принципі, згідний з Іриною, що якщо лінь є, то вона, думаю, в нашій роботі не просто за так. За даними останніх досліджень, лінивими є люди інтелектуальні. Це якийсь момент це тішить, поки павутиною не поростеш. А тоді вже думаєш, що... Ні, ну жарти жартами, звичайно. Лінуємося, бо ми того варті. Але лінуємося активно. Лінуємося активно. Добре, подорожі – це найкращі ліки від поганого настрою. Найцікавіше на вашому шляху незнайомець, який траплявся? Були незнайомці. Ні, не скажу. Це буде некоректно. Добре, було дуже багато цікавих людей за кордоном. Все-таки розумію, що менталітет трошечки вирізняється наш, скажімо, австрійців чи італійців. Я єдине, що для себе почерпнула, що там, за тим кордоном нашим, люди більше вміють радіти життю. Ну, сумнівна щаси, не дуже нам хочеться, звичайно, після кожних новин тішитися життю, але ми мусимо долати в собі якийсь цей песимізм і вірити в те, що буде все добре, вірити в перемогу і радіти життю. І всі ці незнайомці, незнайомки, яких я зустрічала, вони усміхалися життю, і вони усміхалися кожному дню, який йшов їм на зустріч. Давай вже конкретніше випадок. Якого дивного розказу? Ну, диваків багато, знаєте. Я сам думаю, що я не до кінця такий, як і багато з моїх колег. Тому я думаю, можливо, той незнайомець, то я сам для себе. Не знаю, може, так занадто по-філософськи підійшов до справи. Ну, але право. Найбільший незнайомець, я думаю, в нашому житті – це ти сам. І якщо ти себе вмієш віднайти, ти віднайдеш і будеш в балансі з собою, ти тоді будеш творити і будеш для себе бути тим, ким ти є. І будеш природнім і справжнє. Добре, відмазалися від того. Ну, продовжуємо. Продовжіть фразу. Найкращий вікенд – це час, проведений з рідними, близькими людьми, очевидно. Рідною і близькою. З гітарою. Добре. Успіх для вас особисто складається із таких трьох факторів. Реалізація. І ще раз. І сатисфакція від реалізації.
всяка різна. Я думаю, бути чесним самим собою – це найперше. По-друге, вірити в то чітко, що ти хочеш. Вірити, що це можливо. Не «ой, може, я би хотів». Ні, так має бути. Я вірю, що так буде. І третє, берете листочок паперу. Це для всіх-всіх-всіх, я ось так такий. В камеру прямо кажу. От просто листочок паперу. Щоб думки матеріалізувалися, бо думки матеріалізовуються. Листочок паперу, ручка і чітко своє бажання. Просто написати. Я кажу, я вірю в те, що це є дійсно. Тому що якщо ви в думці десь можете не до кінця вірити в то або знати, воно не буде, воно не здійсниться. А якщо просто сісти чітко чогось дуже захотіти, кажуть малим дітям батьки, якщо ти дуже захочеш, так воно буде. Мені здається, в тому плані от не тільки вербалізація, а й написати дуже допомагає. Тому купуйте класний, гарний блокнот, грубий маркер і все на папері. Я думаю, що все здійсниться і все буде добре. Добре, продовжіть фразу. Аби написати нову пісню, інколи потрібно всього-навсього прокинутися і випити горнятко кави. Але, як правило, це стається вночі. Як мінімум взяти гітару в руки або фортепіано, або як мінімум почати її писати, а там буде видно. Тут доречно буде згадати, я згадаю Петра Ілліча Чайковського, видатного російського композитора, який казав, що власне натхнення приходить не завжди, інколи його треба просто брати за бари, ну десь так я перефразувала, і садити себе за інструмент, тоді все буде окей. Так що? Оце воно, власне, так як відповідь на наступне питання, що найбільше мотивує творити? Мотивує творити... Для мене мотивація одна – це музика. Я люблю музику, я люблю сцену, і я отримую від цього кайф. Це якось... Ти не можеш не творити. Це твій органічний стан. Ти живеш з тим, що ти твориш. Тому дуже важко мені відповісти. Кохання. Кохання. Ну, без цього взагалі нічого не немає. Весняний подих. Гарне таке якесь сонце, яке ще не до кінця тепле. Але ще таке, ну от, бо я не люблю дуже такого жаркого сонця. Якщо сонця немає, то не малюйте собі. Але жарке сонце все-таки краще набагато. Тобто весняне або осіннє сонце. Спекотне сонце, воно здається, що почуття, емоції, яку ти хочеш передати, це і пісня абсорбовує. Відповідно, без цього пісня, просто мелодія награна на... Ну і кожен новий проєкт, він тебе стимулює. Скажімо, якщо ти відпрацював і ти відчув, що є відгук в серцях слухачів, і тебе чують і розуміють, це дуже стимулює. Добре. Найкращий подарунок – це подарунок? Від серця. Несподіваний. Це подарунок несподіваний. Насправді, я, от, наприклад, в житті, я не можу сказати, що я обділена подарунками була. Ні, достатньо їх було. Але деколи просто чоколядка в кишені є набагато більш такою, я не знаю, яка тебе торкає, ніж величезний букет і якась дорога там коштовність. Ні, деколи ця чоколядка набагато більше важить для тебе. А для мене це подарунок від серця, як я вже сказав. Подарунок, який буде нагадувати про людину, якусь історію, наприклад. Мій батько подарував мені годинник, я його дуже люблю. На жаль, це не цей, який в мене зараз на руці. Я його дуже бережу, цей годинник. Він має такий коричневий пасок. Ну, на жаль, до цієї шкіряної чорної куртки він не пасував, то я взяв інший. Але здебільшого я ходжу з тим годинником. І ви знаєте, я навіть не знаю, скільки він коштує. Це може бути дорога річ, це може бути річ дешева. Але його подарував батько, відповідно, вона мені буде найдорожча за будь-які інші години. Є якісь такі речі дуже трепетні, буквально по два слова. Мені моя викладач Людмила Григорівна Одарченко подарувала перстень своєї мами. Вона сказала, ти знаєш, я от ніколи не носила прикрас, я хочу, щоб він в тебе був, і щоб ти... Для мене це така честь, мені так було і незручно, ніби і приємно водночас. Дуже дякую. Ну, а для нас найважливіший і найкращий подарунок – це зроблений власноруч. Тому пропоную прощатися музично. Що подарувати? Ну, перш за все, я хотів ще так наприкінці заанонсувати концерт у оперному театрі 24 квітня. Це буде абсолютно нова програма, яка теж називається «Сінатра. Найкращі хіти». Усіх львів'ян і усіх, хто люблять наше місто, так, гостей міста, запрошуємо 24 квітня на концерт до Львівської опери. Програма «Сінатра. Найкращі хіти». Будуть танці, буде шоу і багато нового, чого попереднього року не було. Натомість із мого нового проєкту «Полмен» я би хотів зараз заспівати дуже швиденько пісеньку, яку я написав англійською мовою «Still Together» у перекладі і україномовній адаптації Ірини Долі. Називається «Ми все ще разом». Я думаю, ви її по радіо десь вже чули. Віталію Лютягіну передаємо привіт.
час розлуку, смак вина спорати не все. Не моя, втім вина, що ти для мене все. Для мене все. Я бачу цілий світ в твоїх очах. Вогонь розпалить почуття. Знаєш, щастя є в простих речах. Ми все ще разом. Що буде завтра, не цікавить нас. Не треба слів пустих і зайвих фраз. І сам собі не вірю в який раз. Ми все ще разом. Прощаємося з вами. Гарного дня і гарного настрою. Дякуємо за увагу. Па-па.